Усім привіт! Про що ми зараз думаємо, про що мріємо і що ми знаємо про любов? У голові зринає думка, що і в житті, і в їжі без любові не смачно. Не вірите? То перевіряємо разом. Отже, сьогодні готуємо не лише м'ясний рататуй, а ще й картоплю у горщиках. Обіцяємо купу любові та смакоти. Дякуємо, що залишились з тандемом. Не забувайте про лайк, підписку і поширюйте дане відео серед своїх знайомих не лише по місцю, але й за кордоном. Бо на нашому каналі вже доступний дубляж на різних мовах. А оригінал звучить українською. Для початку нарубаємо дрова. Складаємо їх. І підпалюємо. Коли дрова розгорілися, переміщаємо їх усередину пічки. Нагадуємо, що наші рецепти ви з легкістю можете зробити у власній духовці. Приносимо багато овочів та чимало м'яса. У нас 6 кілограмів ребер. Обрізаємо зайве м'ясо. У стартер висипаємо вугілля. А тепер розпалюємо вогонь. Та поки він розгориться, встигнемо підготувати м'ясо. Кожен шматок поливаємо олією і розтираємо. Чотири довгих куски ребер залишаємо на м'ясний рататуй, а менші шматки підуть на другу страву. Висипаємо вугілля у гриль. Рівномірно його розподіляємо і ставимо решітку. Обсмажимо ребра на грилі з двох сторін до красивої скоринки. Пахуче м'ясо знімаємо з вогню. Прибираємо решітку.
Розгортаємо жар і на нього ставимо вок. Наливаємо олію. І обсмажуємо в ній молоду картоплю 3 хвилини. Прибираємо ребра у миску. І нарізаємо морку широкими кільцями. Забираємо картоплю і нарізаємо цибулю на 4 частини. Спочатку обсмажимо моркву. А потім нарізану цибулю. Коли з'явилася карамелізована скоринка, виймаємо її і кладемо у миску до інших овочів. Для розкішного аромату підсмажимо зубчики свіжого часнику. Ми почистили 2 головки. Зауважте, що часник смажиться дуже швидко. Нарізаємо м'ясо на середні шматки. Викладаємо їх у шумівку і смажимо до появи золотавої, апетитної та смачної скоринки. Приправимо нашу страву спеціальною універсальною овочевою сумішю, яка підходить як для м'яса, так і для картоплі. Тепер солимо. І для кольору додаємо яскраво-жовту куркуму. Дуже гарно все перемішуємо. І заповнюємо горщики. Рідину зі спеціями переливаємо у глечики і додаємо воду. Одна страва майже готова. Тепер наріжемо овочі на м'ясний рататуй. Кабачок ділимо навпіл і нарізаємо на пластини.
Те ж саме робимо і з баклажанами. Солодкий перець ділимо на 4 частини. Тиснемо на нього долоною, щоб зробити більш пласким. Кладемо на дошку 4 довгих шматки м'яса. Для смачності приправимо сіллю. А для радості очам додамо красивого кольору. І для цього скористаємося червоним рисовим дріжджовим порошком. Його часто залучають для приготування ковбас. Слідом іде куркума. А тепер паприка. У цій страві гарно буде звучати сухий часник. І чорний мелений перець. Далі приправи втираємо. І перевертаємо м'ясо на іншу сторону. Все робимо з любов'ю. Дублюємо всі приправи. Гарно їх втираємо і водночас масуємо м'ясо. Приносимо жаровню. Тепер з любов'ю скручуємо ребра у рулет і між кільцями вставляємо різні овочі. М'ясного равлика скріплюємо дерев'яними шпажками. Прибираємо зайве і фіксуємо м'ясо кулінарною ниткою.
по бокам на жаровню викладаємо овочі. І додаємо сухий барбарис. Він надасть траві приємної кислинки. У печі рівномірно розподіляємо жар. Влітку гріх не нарізати свіжих трав. До м'яса пасуватимуть червоний базилік, зелена кінза та петрушка. Гарно миємо базилік. Додаємо духмяну рослину в нашу страву. Овочі солимо. Накриваємо рататуй фольгою. У піч ставимо підставку з решіткою. Проколюємо дірочки і ставимо у піч наші коронні страви. Готуємо при температурі 190 градусів за Цельсієм. Картоплю запікаємо 1 годину, а м'ясо 150 хвилин. Картопля з м'ясом надзвичайно приємно пахнуть. Відкриваємо піч. І витягуємо м'ясо. Міряємо температуру. Чудово, 90 градусів. Таке м'ясо буде танути у роті. Ребра мастимо ароматною підливою. І відправляємо у піч ще на 20 хвилин. За цей час приготуємо соус. Миємо кінзу та петрушку. Дрібно їх нарізаємо. І кладемо у глибоку тарілку. Вливаємо домашню аджику. І перемішуємо. Витягуємо рататуй з печі
та прибираємо кісточки. Картоплю з м'ясом пересипаємо у велику тарілку. А соус кладемо у соусницю. Дуже красиво, чи не так? Не хлібом єдиним живе людина, потрібно ще й м'ясо. Смачного! Реберця вийшли ніжними та м'якими, немов зефір. Тут гарно збалансовані приправи, ще й колір надзвичайний. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!